На 1 грудня 2019 року наявне населення області оцінюється на рівні 932,5 тисяч людей. Таке дослідження провів Кабмін. Його результати представили сьогодні на прес-конференції в Києві. За словами міністра Дмитра Дубілета, загалом в країні живе понад 37 мільйонів людей, винятково на територіях підконтрольних Україні. Жінок більше, ніж чоловіків. Така сама ситуація і на Сумщині. Розподіл за статтю такий: жінок майже 505 тисяч, чоловіків – близько 428 тисяч. Дмитро Дубілет зауважив, що це дослідження – не перепис населення у класичному розумінні, та пояснив, на що саме можуть вплинути результати дослідження. Цими даними ми будемо оперувати неофіційно, тому що насправді там офіційних управлінських рішень, які приймаються по загальній чисельності населення, їх майже немає. Звичайно, управлінські рішення вони можуть стосуватися перерозподілу якихось бюджетів, субвенцій і так далі. Тут я можу сказати, що для того, щоб ми почали це робити, нам потрібно буде більш детально піти у деталі щодо чисельності по окремих населених пунктах. Як я казав, ми сподіваємося зробити цю роботу протягом березня. Це з одного боку. З іншого боку, до речі, в мене є попереднє таке бачення, що там до сильних перерозподілів воно не призведе. Перепис проводили за кількома методиками. За даними мобільних операторів, також вивчався розподіл людей за статтю та віком, використовували інформацію Держстату, реєстрів Пенсійного фонду, а також дані Державного реєстру фізичних осіб. За словами Дмитра Дубілета, дослідження тривало 3 місяці. Похибка не перевищує 2,86%. Це похибка, вони використовували різні джерела, це різниця між різними джерелами. Є сумніви, вони ґрунтувалися на тих реєстрах, які є. Наскільки в цих реєстрах враховані всі громадяни, важко сказати. Наприклад, мобільні телефони. Чи у всіх є мобільні телефони? Абсолютно не у всіх. Більше, що стосується там мобільних телефонів, то там же немає, власне, у нас, слава Богу, немає реєстрації власника. Або, наприклад, пенсіонери. Да. Там підрахувати пенсіонерів найкраще, звичайно, через пенсійний фонд. Наприклад, вони сказали, що не враховуються люди, які живуть на окупованих територіях і в Криму. Але ж пенсіонери приїжджають і отримують пенсії, правда? І вони є в реєстрах пенсійного фонду. А люди відносно молоді з тих же територій, вони не враховані.